хочу скласти сердечну подяку усім нашим катехетам, які проголошують і навчають Боже Слово, народжують у вірі нових членів нашої церкви. Саме ви, дорогі катехети, є тими, які показують молодим поколінням християн України, де є та Божа рука, яка завжди чекає на них. Де є те Боже милосердя, яке завжди спішить до того, хто впав і кличе до Бога за його певною, могутньою, рятівною рукою. Ми сьогодні живемо у світі колосальної можливості комунікації інформації, але в цьому світі є величезне незнання про Бога. Очевидно, що першим катехітом у єпархії єпископ, першим катехітом у парафії є священник, але ви, добрі катехіти, є нашими помічниками. Без нас, без вас, ми ніяк би не змогли сповнити цього завдання, навчати правд християнської віри Божий люд, який сьогодні перед нами ставить наш Спаситель і Господь Ісус Христос. Тому дякую вам. Не біймося йти туди, куди Христос нас посилає. Може, це і незнане, і непевне, але Він є разом із нами. А другий подарунок, який ми сьогодні отримаємо, зокрема, ми у Києві, наша Київська архієпархія, ми станемо свідками сьогодні народження у цій літургії двох нових священників і двох нових діяконів. Народ нам десь каже,